Власники бізнесу зловживають договором цивільного правового характеру і виплачують працівникам зарплату у конвертах. В обласному центрі на підприємствах працювала спеціальна рейдова група. Виявили з початку року понад 30 неіснуючих працівників. Наймані працівники просять меншу офіційну зарплату, аби не втрачати субсидію, розповідає начальниця управління праці Наталія Дмитраш. І додає, самі ж підприємці зазвичай пояснюють, люди масово виїжджають за кордон. Вони представляють цей договір не цивільно-правового характеру, а називають його цивільно-трудовий договір. Тим самим роботодавець хоче, як нам пояснюють роботодавці, вони в ньому прописують навіть матеріальну відповідальність, оскільки це є люди, які працюють в магазині. Роботодавці скаржаться на те, що люди масово виїжджають і офіційно їх працевлаштувати. Він сьогодні його працевлаштував, завтра він розвертається, не беручи навіть ту чи трудову, чи йому не потрібен ніякий документ, і він виїжджає. І вони ніби тим мотивуючи, докладаючи такий договір, що він його зобов'язує там матеріально відповідально. Ну, це є неправильно. Вплинути на несумлінний бізнес чиновники не можуть. Однак кажуть, що ретельніше видаватимуть дозволи підприємцям. Треба більше працювати. Я просто даю таке доручення. Зараз, якщо йдуть на виконком рішення по суб'єктах господарювання, будь ласка, от давати довідки, де зареєстрована кількість працівників, кількість податків. Від цього буде... Будемо дивитися також, якщо підприємець сплачує податки, нормально платить ці податки, то звісно, що місто буде сприяти. Але якщо підприємець не зареєстрований, тим паче, що людей немає, а претендує на 2-3 гектара землі, ну тоді хай вибачають. Відтак у Франківську залишається проблема офіційного працевлаштування та виплати легальної заробітної плати. У міській раді провели 4 засідання комісії із легалізації виплати зарплати. Наразі 28 нелегалів оформили і легалізували кошти на 104 тисячі гривень.